Пластика та дисципліна, згуртованість і відповідальність, а ще відчуттю прекрасного. Уже впродовж 5 років вчать своїх вихованців подружжя хореографів з однієї з громад Вінниччини. Танцювальну студію «Sail Dance Family» Віталій та Олена Лученко спочатку створювали для того, аби поділитися своєю майстерністю з дітлахами. Тепер під час великої війни для дітей це є своєрідною терапією, аби позбутися стресу і тривоги. А ще на благодійних концертах діти вчаться донатити та збирають кошти на підтримку Збройних сил. 5 років тому подружжя Віталія і Олени Лученко відкрили танцювальну студію, в якій було всього 8 дітей. Тепер на перший ювілей на сцені зібрались сотні вихованців. Студію відвідують діти із 3 громад. Війна змінила плани щодо розвитку колективу, але не відношення викладачів до танців, який допомагає дітям відчути прекрасне. Нашої танцювальної сім'ї маленький ювілей, нам 5-річчя сьогодні нашої творчої роботи. Я мріяла про це з дитинства і вирішила здійснити свою таку маленьку мрію. Спочатку було дуже важко, але праця, самокритика, саморозвиток привели ось до такого масштабного дійства. Наразі студія може розвиватися, ставити танці будь-якого напрямку. Але конкретно зараз ми працюємо над хіп-хоп, контемпорарі. Віталій та Олена – дипломовані хореографи. Викладають дітям сучасний танець, хоча самі навчались народному. У день народження студії діти прагнули не підвести своїх викладачів і танцювали наповну. Мені дуже подобається, це дуже класно займатися хіп-хопом. Ми більш танцюємо всі рухи з бази, багато є різних. Вони більше подобаються, тож тут більше різноманітних рухів, ми вивчаємо нові різні. Я дуже хочу стати Олею Поляковою, я хочу співати і танцювати ще. Подобаються танці, просто там можна виступати і отримати завжди медалі. Я займаюся танцями 2 роки і мене дуже цікавлять танці, я танцюю хіп-хоп. Там можна вивчати різні рухи, тут можна танцювати, мені це подобається. Для дітей танці – це своєрідний релакс, а під час повномасштабної війни – можливість позбутися стресу і відпочити. Ми дуже задоволені, що є взагалі така студія, що дітки можуть розвиватися, мають змогу куди ходити, виступати, тому що наші тренери найкращі, і вони роблять все для того, щоб нашим діткам було куди їздити, де розвиватися, і якомога більше концертів. Будучи маленькими, вони дуже цікавилися цим, любили повторювати, коли хтось танцює, хотіли сісти на шпагат, хотіли розвиватися в цьому напрямку. Це розвиток для дитини, як фізичний, так і емоційний. Тому вона була, коли ми прийшли, там було буквально, може, 10, може, 12 діток, і вона була сама така малесечка. Святковий концерт пройшов під гаслом «Моє єдине серце», де збирали гроші на підтримку Збройних сил України. Євгенія Овсяніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.